Вночі російські окупанти завдали ракетних ударів по Немишлянському та Київському районах Харкова. Пошкоджені промислові об'єкти, приватний будинок, сталися пожежі. Попередньо постраждалих немає. Зранку ворог інтенсивно обстріляв Чугуїв. Попередньо із реактивних систем залпового вогню. Пошкоджені приватні домоволодіння, господарчі споруди. Було влучання снаряду в багатоквартирний житловий будинок. Сталася пожежа. Постраждалих, за попередньою інформацією обласного центру екстреної медичної допомоги, немає. На місці працюють профільні служби. У Чугуївському районі вчора ввечері селище міського типу Печеніги було обстріляне запалювальними снарядами. Виникло одразу кілька пожеж на відкритих територіях. Типи вибухонебезпечних предметів рятувальники встановлюють. Пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. У Харківському районі протягом вечора дуже інтенсивно окупанти обстрілювали село Циркуни. Сталося 7 пожеж. Пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди. У Богодухівському районі внаслідок обстрілів горіли поля з пшеницею. Загалом протягом доби внаслідок обстрілів окупантів троє постраждалих у Харківському районі. Двоє чоловіків 47 років та 12-річний хлопчик. Один з чоловіків у важкому стані.